Вітаю, глядачі телеканалу «ЮА Тернопіль». В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. З Тернопільського автовокзалу з 12-ї години відмінили всі рейси автобусів міжміського та обласного сполучень. Про це повідомила начальниця відділу пасажирських перевезень «Тернопільавтотрансу» Ганна Юрковська. За її словами, автобуси міжнародного сполучення з автовокзалу Тернополя не їздять ще від вчора. Більше про закриття автовокзалу розповість Марія Котенко. Це тернопільський автовокзал. О пів на 12-ту тут працює дві каси. Квитки пасажирам не продають. Галині Зань потрібно доїхати до Козови. Жінка з 8-ї години у залі очікування. Вдалося тобі? Ні, не вдалося. Терміново, бо мене там дядько старенький. Ми якусь машину зупиню. Щось... А поки що тут? А поки що тут можу бути. Як не вдасться, то в мене квартира в Тернополі, поїду додому. Студентка Ольга Кучер на пероні очікує, що за нею приїдуть батьки. Дівчина розповідає, не може доїхати в село Нем'яч на Львівщині. Каже, про відміну рейсів не знала. Ні, не вдалося. Я шукала на сайті квитки, дивилася, що один автобус, що в продажі є на 11.10. Ну, потім дізналася в останній момент, що немає автобуса. Добратися будемо власними силами, в кого вдома там є машина, будемо чекати, просити батьків. Я до цього ставлюся цілком адекватно, але, можливо, потрібно було прийняти не такі жорсткі міри. І люди не мають інформації взагалі, тобто ніхто не знає, чи будуть автобуси, чи не будуть. Начальниця відділу пасажирських перевезень «Тернопільавтотрансу» Ганна Юрковська повідомила, автобуси міжміського та обласного сполучень їздити не будуть. Автовокзал закривають на карантин до 3 квітня. Сьогодні до 12-ї години ще виконувалися частково рейси в сторону Кременця, Бережан і Бучича. Сьогоднішнього дня з 12-ї години ми повністю блокуємо автовокзал. Квитки можна буде здати після 3-го числа. На автостанції о 12-й годині залишився один автобус «Тернопільстрий». Водій спілкуватися не захотів. Це тернопільський приміський вокзал. Станом на 12-ту годину закриті усі каси. Пасажирів в залі очікування немає. Автобуси в усі 9 напрямків не курсують. На пероні очікує пенсіонерка Любов Шклярук. До Чернелівки їду, від Сєна з Тернополя. Просто не знала, що будуть, не будуть автобуси. Має приїхати при Сєна, як то з роботи. І забрати мене знову до Тернополя. Марія Котенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Усі рейси поїздів через станцію Тернопіль також скасували, розповів новинам начальник залізничного вокзалу станції Тернопіль Ігор Петрик. За його словами, квитки на скасовані поїзди можна буде повернути протягом місяця. Як розповів Ігор Петрик, 15 березня відмінили продаж квитків у касах «Укрзалізниці» на рейси міжнародного сполучення. У ніч з 14 на 15 березня призупинили пасажирське залізничне сполучення з Польщею. 13 березня призупинили пасажирське залізничне сполучення зі Словаччиною, оскільки в цій країні ввели надзвичайний стан, повідомив Ігор Петрик. Нагадаю про рішення призупинити авіа, авто та залізничний транспорт з 18 березня. Вчора повідомив міністр інфраструктури України Владислав Криклій. Також вчора Верховна Рада України прийняла закони про адміністративну та кримінальну відповідальність за порушення карантину. Як працюватимуть поліцейські області під час карантину та чи штрафуватимуть тих, хто його не дотримується, розповів начальник Нацполіції області Олександр Богомол. Поліцейські підрозділи переведені на посилений режим несення служби. Всі відкликані з відпусток, ті, що хворіють, вони перебувають на лікарняну. Всі поліцейські зараз в строю будуть виконувати функціональні обов'язки згідно закону. Будуть чітко перевіряти дотримання санітарно-епідемічних правил, встановлених Кабінетом міністрів, органами державної влади на місцях та органами місцевого самоврядування. У нас є окремі обмеження, які будуть перевіряти поліцейські. Якщо люди будуть нас не слухати, ми будемо притягувати їх до адміністративної відповідальності, а також у випадку ускладнення ситуації до кримінальної відповідальності. Згідно цього нового закону, громадяни, які не будуть дотримуватися санітарно-епідемічних правил під час карантину, можуть притягуватись до адміністративної відповідальності, де штраф становить від 17 до 34 тисяч гривень. Посадові особи, згідно статті Кодексу про адміністративні правопорушення, за такі порушення будуть нести важчу відповідальність – це штраф від 34 до 72 тисяч гривень. У випадку, якщо такі порушення потягнуть за собою зараження інших людей коронавірусом, це вже буде кримінальна відповідальність згідно статті 325 Кримінального кодексу України. Згідно цієї статті, найтяжча відповідальність – це до 8 років позбавлення волі.
Також від сьогодні в громадському транспорті Тернополя можуть їздити не більше 10 пасажирів одночасно. Про це повідомив начальник відділу транспорту та зв'язку міськради Олег Вітрук. За його словами, оголошення про це працівники управління транспорту розмістили в усіх тролейбусах і маршрутках Тернополя. Кількість пасажирів першочергово контролює кондуктор чи водій автобуса, тому що вони є в певній мірі, так якби, господарями салону свого транспортного засобу. І вони теж повинні роз'яснювати, пояснювати, переконувати пасажирів в тому, що не потрібно перевищувати цю норму, краще на зупинці почекати наступного транспортного засобу і поїхати по своїх потребах. Також кількість пасажирів може перевіряти патрульна поліція, каже Олег Вітрук. У випадку, якщо органами поліції будуть складені протоколи про перевищення кількості пасажирів в транспортному засобі, звичайно, будуть особи притягнені до відповідальності, які передбачені законодавством. Від сьогодні в Тернополі працівники ЖЕКів та ОСББ мають дезінфікувати неохлором під'їзди житлових будинків. Про це повідомила речниця міськради Мар'яна Зварич. За її словами, таке рішення прийняли на засіданні міського штабу з протидії коронавірусу та затвердили на сесії міськради. Дезінфекцію мають проводити щодня. Наша знімальна група бачила, як дезінфікували під'їзди в 96-му будинку на проспекті Степана Бандери. Це восьмий під'їзд 96-го будинку. Прибиральниця від житлово-комунального господарства, яке обслуговує цей будинок, Галина Миськів, знезаражує приміщення розчином неохлору. Обризгую в під'їзді, дезінфікую фізрозчину. Я його розбавляю і, як бачите, то розбризгую і протираю, де потрібно, кнопочки, наприклад, перила, стіни, поштові скриньки. Проводити такі заходи ЖЕКи та об'єднання співвласників багатоквартирних будинків зобов'язали вчора на сесії міської ради, каже міський голова Сергій Надал. За його словами, сьогодні виконавчий комітет міськради виділив 300 тисяч гривень на закупівлю неохлору. Сьогодні виділено 300 тисяч. Це перша партія для тих, хто не встиг закупити самостійно. Але в подальшому ми впевнені, що вони зможуть це робити за власний рахунок, за рахунок поточного утримання. Якщо будуть не справлятися або буде додаткова потреба, ми будемо йти на те, що виділяти додаткові кошти. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Синод Православної Церкви України в період карантину через коронавірус вирішив не відміняти богослужіння. Про це повідомив архієпископ Тернопільської Кременецької Православної Церкви України Нестор. За його словами, радять обмежити кількість людей на службах. На хрестинах і похоронах рекомендують збиратися тільки близькій родині та до 10 осіб. Поминальні обіди радять не організовувати. Вчора, 17 березня, відбулося засідання Священного Синоду Православної Церкви України, в якому серед інших питань було розглянуто і ситуацію з коронавірусом. Було прийнято ряд рішень, зокрема рекомендації священникам, як їм звершувати богослужіння в цих умовах. Звичайно, що по можливості богослужіння не скасовується, але обмежується доступ людей до цих богослужінь. Звичайно, що це не можливо зробити повністю, але в межах, які рекомендуються законодавством, воно зроблено. Також дуже важливим є те, що в цих умовах повинно надаватися святе причастя. Також люди, які хочуть отримати відпущення гріхів, теж їм надається можливість посповідатися, але з виконанням вимог, які вимагаються законодавством нашої держави. Не будуть відміняти богослужіння і в греко-католицьких церквах Тернопільщини. Про це повідомив архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви Василій Семенюк. Він радить вірянам цілування хрестів та ікон замінити на поклони. Наша кореспондентка Світлана Лазорик побувала в Тернопільській катедрі. Сповіді та літургії там, за словами настоятеля собору отця Ореста Павлійського, проводитимуть без змін щодня. Це архікатедральний собор непорочного зачаття Пресвятої Богородиці Української греко-католицької церкви. Тут проходить 15-хвилинний молебень за здоров'я українців. У храмі 20 людей.
Сидять вони на дистанції один від одного. Та я проходжу тут до катедри весь час молитися на першу годину, бо відправляються хресні дороги, хресна дорога. Я хочу не то, що боюся там, щоб заразитися, що Бог дасть, так і буде. Літургії в архікатедральному соборі проходять щодня – з понеділка по п'ятницю тричі на день і в суботу і неділю по 6 разів, повідомив настоятель цього собору отець Орест Павліський. За його словами, на період карантину в храмі запровадили профілактичні заходи. Катедральний собор прибирається декілька разів на день. Це вологе прибирання, є відповідні розчини, які ми закупляємо для того, щоб дезінфікувати, тобто підлогу. Все протирається, клямки, посуд, яким ми користуємося, сакральний посуд, ми управляємо спіртовим розчином кожного разу, тому що все-таки ми приходимо на роботу, наші священники мають обов'язково, перед тим, як вони виходять до людей чи приходять до церкви, виходять з церкви, дезінфікують руки. Для священників, які сповідають, діє масковий режим обов'язковий. Тобто всі оці, які виходять сповідати, вони сповідають в масці. Відповідно, люди, які сповідаються, наскільки це можливо, стараємося дотримуватися цієї дистанції. Під час причастя ми вже багато років ми дотримуємося простого правила, що люди повинні відкривати широко уста, люди не повинні торкатися ложечки. Отець Віталій Козак повідомив, що архієпископ і митрополит Тернопільсько-Зборівської архієпархії Василій Семенюк звернувся до духовенства з рекомендаціями, яких потрібно дотримуватись на час карантину. Ізоляція людей, які відчувають нежить святого причастя, є така традиція, що немає фізичного контакту. Отже, між предметом, між ложечкою, якою подається святе причастя, і особою, сповідь хворих на дому, так би мовити. Отже, всіх священників зобов'язали, щоб такі люди не мусили приходити до храму. Відсутність фізичного контакту чітко було наголошено між святими речами, які є у храмі, іконами Христа, іншими речами. Отже, все це єпископ рекомендував заміняти метанією, поклоном і не дотикатися фізично, щоб не було цього контакту. Світлана Лазорик, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. На Тернопільщині 680 храмів належать до Тернопільсько-Зборівської архієпархії, з них 30 – в Тернополі, повідомив отець Віталій Козак, синкел цієї архієпархії. З його словами, обслуговують ці храми 360 священників. У 2 людей на Тернопільщині, в яких підозрювали коронавірус, виключили грип типів А та Б. Зараз їхні матеріали перевіряють на гострі респіраторні вірусні інфекції. Про це повідомив лікар-епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, дослідження проводять у Києві. Станом на 16 годину на Тернопільщині зафіксували 16 підозр на коронавірус, розповів Володимир Паничев. За його словами, 10 підозр не підтвердилися, коронавірусу в людей не виявили. Ще 2 матеріали, каже, до лабораторного центру не надсилали. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на 17 годину на коронавірус захворіли 204 277 людей в понад 100 країнах світу. Від інфекції померли 8246 осіб, видужали 82 091 особа. Найбільше хворих у країнах Європи зараз є в Італії – 31 506 людей. Там видужали 2941 особа, померли 2503. В Україні зареєстрували 14 лабораторно підтверджених випадків COVID-19, з них 2 летальні. 10 у Чернівецькій області, один з них летальний, 1 летальний у Житомирській, 1 у Київській області та 2 у Києві, повідомив заступник міністра охорони здоров'я Віктор Ляшко. Це вся інформація на цю годину. Більше про події дня та ситуацію з коронавірусом дивіться о 19-й годині.